Ми отримували прошлий раз, коли приїжджали, ми аналізи здавали, нам таблетки видали, мені і мужу отримували. Кардіограму зробили, ну ми все, аналізи. Зараз і Соня достане. Ми з Донецької області приїхали, Покровський район, ми сюди заїхали 3 січня. Ми евакуаційним поїздом доїхали до Сміли, а зі Сміли нас вже автобусами привезли сюди. Ні, тут у нас спокійно, тихо, хорошо нам тут. Діти, от навіть автобус проїжджає, це навіть не самоліт, ні, це автобус проїжджає, ні, хорошо їм тут. Приїхали вони в пригніченому стані, зрозуміло, що там їм було нелегко. Спочатку вони навіть дуже погано йшли на діалог, на щось розказати, допитатися в них щось. Вони перший час то знайомилися один з одним, ти жили разом, ти не жили разом. Було по-всякому. Зараз більш-менш вже в них, бачу, і трошки настрої помінялися, і легше їм якось стало спілкуватися, вже, і більш відкритіше вони зробилися, так само, як з дітками, так само і з дорослими.